Всім привіт! Сьогодні в мене на огляді педаль драйву Кропивницький Overdrive від Drunk Beaver. Це педаль із лімітованої серії Pedal Drop. Pedal Drop – це така серія педалей, коли виробник випускає по одній педалі в місяць, які натхнені якимись класичними схемами педалей, але також містять додаткові моди та зроблені з високоякісних компонентів. Так званий New Old Stock. Кожна педаль з цієї серії названа в честь одного з українських міст та випускається в одному або декількох екземплярах. Сьогоднішня наша педаль, як ви вже зрозуміли, названа в честь міста Кропивницький. І так як це New Old Stock, то це є новим поглядом на класичну польську педаль XR OD2. Про педаль від XR я мало що знаю, вживу її не бачив і в руках не тримав, тому скажу словами, як її описує сам Віталій з Drunk Beaver. Схема XR безсумнівно натхненна дискретними овердрайвами від Boss, але спрощена і налаштована більше як Tube Screamer. Наприклад, вона має пасивний регулятор тону та фільтр низьких частот, але вона влаштована таким чином, що потенціометр контролює ступінь зрізу після відсічення. Подібно до того, як це робить Fulltone від OCD. Пройдемось по крутілках і свічах. Крутілки тут стандартні, як для педалі драйву, тон, левел і драйв. І як я казав раніше, педалі з цієї серії, окрім стандартної схеми, мають ще декілька модів, за переключення яких відповідають такі свічі. Зліва це AQ свіч, який змінює фільтрацію каскаду підсилення. Сток – це як в оригіналі більш схоже до Tube Screamer. FET буде нам давати більше низьких частот. Справа це кліпінг свіч, який перемикає режим діодів. Сток – це заводський варіант, тобто 3 діоди з отакою назвою, LED – 2 червоні світлодіоди, ліфт без діодів. Якщо чесно, я не дуже розумію, як це все працює, тому я вам покажу просто скріншот з сайту виробника, де це все описано. А якщо ви хочете більш детальну технічну інфу, то я залишу в описі посилання на детальний текстовий огляд цієї педалі. Тепер трохи відволічемось і поговоримо про історію саме цієї педалі. Цю педаль було знайти доволі нелегко і мені її подарувала дружина. Ця педаль була в одному екземплярі і на той момент її вже купив один чоловік з Європи. І дружині вдалося знайти його контакт і перекупити її. І ось вона в мене. Ну і так як саме ця версія педалі лімітована, то вам навряд чи вдасться її знайти. Хоча можете спробувати написати виробнику, може щось та й вийде. Ну або можете спробувати зробити її самому, якщо ви дружите з електронікою, адже її схема доступна в мережі та є на GitHub. Ще як варіант можна пошукати оригінальний XR OD2 на Reverb, або звернути увагу на її молодшого брата, натхненного XR OD1, що виробляє також Drunk Beaver, та яка є в продажу в нього на сайті. Для тесту я буду записувати звук через процесор, в якому в мене буде стояти моделювання підсилювача Jazz Chorus та імпульс кабінету. Ось так це все звучить з виключеною педаллю драйву. А тепер включаємо педаль драйву і пограємо щось без зайвих слів. Регулятор тону та гучність завжди буде на 12 годину, а рівень драйву потестуємо в 3 різних положеннях. Погнали!
І було б, звичайно, непогано протестувати ще й, як вона працює як грілка, але мій ламповий підсилювач не вдома і в мене зараз немає нормальної можливості це зробити. Але раді прикола ми погріємо змодельовану маршаловську голову в проці. А хулі ні? А хто мені заборонить? З виключеною педалю драйва звучить це десь так. Погнали! Так, тест на грілку не тру, я згоден. Все ж це не живий підсилювач. Але вже як є. Коли доберусь до живого підсилювача, може зроблю більш трушний тест. Хоча навіть в цьому випадку різницю без педалі і з педаллю в різних режимах можна почути. Тобто воно працює. От мені найбільше подобається, як грілка працює в режимі ліфт. Як на мене, в цьому режимі бустить вона найкраще. Навіть якщо подивитись на записані сигнали, ми можемо побачити, яка велика звукова ковбаса в цьому режимі. Тепер по висновках. Педаль мені дуже подобається. По-перше, вона чудово виглядає, а в кожному з режимів є своя фішка. Якщо пограти з нею більше, то, думаю, точно можна знайти щось для себе цікаве. А ще мені дуже імпонує, що вона названа в честь міста, яке стало мені як рідне. Взагалі я люблю вмикати цю педаль без нічого, або з кліновим підсилювачем, от як було сьогодні на тесті. І я думаю, їй не потрібні якісь додаткові штуки, щоб гарно звучати. Взагалі хочу сказати, що в Drunk Beaver є багато цікавих педалей, зроблених в стилі New Old Stock. Тож гляньте його сайт, думаю, ви щось цікаве для себе точно знайдете. У мене, от, наприклад, в вішлісті ще лежить фуз з назвою Іван Мазепа, який зроблений по мотивам совкового фузваг Полтава. Ну прикольно ж? Ні, це не оплачена реклама Drunk Beaver. А що ви думаєте про цю педаль? Чи грали ви на педалях від XR? А може у вас є щось з педалей Drunk Beaver? Напишіть в коментарі, мені буде цікаво почути вашу думку. На цьому в мене все. Пока. Але я сказав, сука, не та дорожка, якого ж хуя. Кліпує, сука. Кліпує, сука. Що кліпує, сука? Сука, останнє слово.